Проект держбюджету 2019 планує схвалити сьогодні Кабмін на позачерговому засіданні. Його запланували на 16 годину. Відомо, що у новий кошторис мають закласти 300 мільярдів гривень на соціальну сферу, 200 мільярдів на оборону і 56 мільярдів на ремонт доріг. Крім того, в документі пропишуть збільшення прожиткового мінімуму, пенсії та мінімальної зарплати. Якщо уряд схвалить усі пропозиції, вже надвечір проект держбюджету внесуть на розгляд Верховної Ради. Це, за законом, має відбутись до 15 вересня.